До вашої уваги випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Скільки людей захворіли на грип та ГРВІ і чи є потреба призупиняти навчання в інших навчальних закладах області, сьогодні о 12-й годині під час прес-конференції мають поінформувати працівники обласного лабораторного центру. Про це повідомила завідувачка відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Марія Павельєва. Нагадаю, від учора усі школи в Чортковій і Чортківському районі закрили на карантин через підвищений рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомив заступник голови Чортківської райдержадміністрації Іван Заболотний. За його словами, таке рішення прийняли на позачерговому засіданні Чортківської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, оскільки середній показник захворюваності перевищений на 30%. Не буде навчання у загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних освітніх закладах району та Чорткова до 27 січня. І, як повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома, також через зростання захворюваності на грип та ГРВІ закрили 3 класи у 3 тернопільських школах – у гімназії і опорній школі імені Маковея у Заліщиках, у Борщівській та Монастирській школах. За словами Марії Павельєвої, вчора показник захворюваності на грип та ГРВІ в області порівняно з попереднім днем зріс на 12%. П'ятьох тернополян затримали за продаж наркотиків. Про це повідомив начальник управління протидії наркозлочинності поліції області Михайло Демида. За його словами, оперативники вилучили понад кілограм наркотиків. Це марихуана, амфетамін, метамфетамін, МДА та ПВП. За їхній продаж наркоторговці могли отримати 500 тисяч гривень. Це оперативне відео поліції області. Оперативники управління протидії наркозлочинності поліції області затримали 5 осіб за торгівлю наркотиками. Поліцейські конфіскували майже 4 тисячі доз наркотиків, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, ваги, магніти. За словами Михайла Демиди, розповсюджував наркотики 31-річний тернополянин через інтернет-магазин, який створив у 2018 році. Залучив 3 подружні пари, а також інших людей віком від 20 до 35 років. Одну дозу продавці наркотиків збували за 300-500 гривень, каже Михайло Демида. Марихуану, МДМА, метамфетамін, амфетамін ПВП, а також НПР, тобто нові психоактивні речовини. На даний час нашими представниками відстежуються канали надходження тих наркотичних та психотропних речовин. Залучив до своєї роботи активних споживачів, які були його клієнтами його ж магазину. Залучив на правах анонімності, обіцяючи їм захист, нормальний заробіток. Оплата була 100 гривень за одну закладку. Особи, які закладали, близько від 10 до 50 закладок в день, за що отримали по 100 гривень за одну закладку. Як розповів Михайло Демида, оперативники перевіряють осіб, які могли розповсюджувати, а також встановлюють, у який спосіб наркотики потрапили на територію області. Також, за його словами, 5 тернополянам висунули підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років з конфіскацією майна. 3 затриманих представляють адвокати обласного центру з надання безоплатної правової допомоги. Директорка центру Ірина Хондогій повідомила, що давати коментарі ці адвокати відмовилися. Вулиці Горького та Пасічну в Кременці перейменують. Таке рішення прийняли на громадських слуханнях у районному центрі. Про це розповів міський голова Кременця Олексій Ковальчук. За його словами, вулицю Пасічну перейменують на честь барда, першого публічного виконавця гімну України Василя Жданкіна. Вулицю Максима Горького – на честь армреслера, чемпіона України, Європи та світу з рукоборства Андрія Пушкаря. Вулиця Пасічна, там, де безпосередньо проживав Василь Жданкін, також непересічна особистість. Я також його особисто знав, хороша людина, велика людина, знатна людина. Він один самий перший, коли перший фестиваль був «Червоний рут» в Чернівцях, він виконав гімн України. В ті часи Союзу це було непросто, це було знаково, але він це зробив. Цей сквер Максима Горького і вулиця Максима Горького, є таке бажання мешканців і їхня добра воля. Вчора саме відбулися попередні громадські слухання для того, щоб запустити процедуру реалізації цього проєкту. Зокрема,
зробити по грудях Андрія Пушкара, зокрема в комплексі назвати і стадіон імені його імені. Крім того, ми вже маємо дитячу спортивну школу, яка названа в честь його імені. Вдова Андрія Пушкаря Світлана прокоментувала перейменування вулиці Горького в Кременці на честь її загиблого чоловіка Андрія. Приємний жест вшанування пам'яті Андрієвої пам'яті в цьому місті, місті, яке він надзвичайно любив. Ви, напевно, знаєте, що Андрій об'їздив дуже багато країн, континентів, був майже на всіх, але найбільше любив Кременець. Кременець, Тернопіль – це були його міста. Він сюди повертався завжди, і він казав, що такого відчуття піднесеності, такого піднесеного духу він не переживав ні в одному куточку світу, ніж він переживає вдома. Василь Жданкін загинув у дорожньо-транспортній пригоді 2 вересня 2019 року у Кременці. Він був учасником товариства «Лева» театру студії «Не журись» у Львові. У 1989 році на фестивалі «Червона рута» він отримав гран-прі. Виконував пісні на слова Тараса Шевченка, Богдана Ігоря, Антонича, Богдана Лепкого та народні. З 1990 року концертував як Кобзар. Андрій Пушкар – український спортсмен, 16-разовий чемпіон. Чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів, володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надважкій вазі. Народився у Кременці, навчався в Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. Загинув у дорожньо-транспортній пригоді на Рівненщині. У 2018 році йому було 33 роки. Це всі новини. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.